Вже 3 місяці поспіль ми навчаємось у найкращому ВНЗ України і вивчаємо найцікавішу спеціальність на нашому факультеті. Позаду тяжкі тижні навчання, які ми так мріяли провести, сидячи в аудиторіях віч-навіч із викладачем. Але дивлячись на сьогоднішню ситуацію, нам доводиться дотримуватись усіх поставлених правил. Так, навчання було нелегке, але попри все ми змогли отримати той багаж знань, який ви нам надали. Кожен зі студентів дослідив цікаву для нього тему, яка є актуальною в інформаційному суспільстві 2020 року, заглибився в економічні, політичні та соціальні проблеми сьогодення. Тема мого реферату звучить так: падіння та відновлення світової економіки після COVID-19. Я досліджувала економічну проблему, яка постала перед нами у кінці 2019 року і, на жаль, існує по сьогодні. Дізналася, нас чекають важкі часи підйому економіки, які будуть набагато гіршими, ніж прогнозувала МВФ. Тема мого реферату – це вплив засобів масової інформації на виборчі процеси в нашій країні. Чому я обрала саме цю тему? Я вважаю, що ЗМІ та їх вплив на виборчі процеси та мислення людей буде завжди актуальним. Тож, заглибившись у все це, я зрозуміла, як саме функціонують ЗМІ і як вони впливають на політичне життя нашої країни. Для свого реферату я обрала тему «Вплив COVID-19 на світову економіку та суспільство». Я обрала таку тему для реферату, адже вважаю проблему коронавірусу однією з найактуальніших у світі. Коронавірус – перша пандемія інформаційної епохи. За зростанням числа захворюваних можна наблюдати в режимі онлайн, що дає деяку ілюзію загальної для людства проблеми. Отже, тема мого реферату є «Економічні наслідки пандемії світу». У своєму рефераті я порушила питання щодо наслідків COVID-19, як він вплинув на життя людей та на економіку. Також я провела аналіз, на основі якого запропонувала можливі варіанти скорішого відтворення економіки та подолання кризи. Тож, пропоную послухати наші враження від предмету та висновки, до яких ми дійшли. На мою думку, для маркетолога дуже важливо мати футурологічні задатки, щоб у майбутньому передбачити економічну кризу, як це зробив Насім Талеб у своїй книзі «Чорний лебідь». Дослідження технологій, трендів, аналіз ринку – все це має певний сценарій, базу якого ви дали нам. Від цієї основи ми будемо відштовхуватись і вчитись надалі. Зараз ми живемо в інформаційному суспільстві, де цінності – це знання, інформація та вміння її дало застосовувати. Створення глобального інформаційного простору, який забезпечує інформаційну взаємодію людей, їх доступ до світових інформаційних ресурсів та задоволення їх потреб щодо інформаційної продукції. На основі вивченого матеріалу в кожній з нас сформулювалось певне враження від предмету «Маркетинг в інформаційному суспільстві». Але воно розходиться в деяких аспектах, адже це нормально, бо в кожної особистості є своє бачення ситуації. Це залежить від цінностей і інших факторів, які є важливими для суспільства. У наші часи інтернет, як альтернативний засіб комунікації, надає найповніший перелік інформації у світі і не накладає на це ніяких обмежень, що не перешкоджає повної обізнаності суспільства. Життєвий цикл сучасних інновацій має тенденцію щодо скорочення, тож навіть найновітніші технології оновлюються дуже швидко, тому потенційні покупці навіть не встигають про них дізнатися. На цьому курсі ми дізналися, що зовсім скоро людство прийде до того, що технології замінять нижчий клас працівників, але не робітників по наданню послуг. Наприклад, індивідуальний фітнес-тренер, в нього є підхід до кожного клієнта, чого не може дати комп'ютер. Вивчили багато нових понять, таких як інструменти управління, ІКТ, штучний інтелект, постінформаційне і інформаційне суспільство, бік-дейт-центри, колективний розум і статистична методологія. Почули про історію виникнення і розвитку суспільства на основі економічних циклів. Навчились працювати в якихось командах та виокремлювати найголовніше у наших наукових роботах. Спробували себе у ролі сценаристів та дизайнерів інфографіки. Отже, ми хочемо сказати вам, по-перше, дякую за те, що надали нам підґрунтя, яке принесе величезні можливості. Ту основу, яка залишиться з нами на все життя. Дякую за те, що закохали нас ще більше у нашу спеціальність. Весь матеріал є дуже корисним для нашого подальшого навчання та працевлаштування, адже ми є поколінням нових маркетологів, які змінюють цей світ.